Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На думку Олександра Мусієнка, Чорноморський флот ВМФ РФ нездатний навіть забезпечувати висадку бойового десанту. Чорноморський флот боєздатний лише на 30%. У всьому іншому його роль зведена нівець. Такою думкою поділився керівник центру військово-правових досліджень Олександр Мусіянко в ефірі національного телемарафону. 31 жовтня. Російські військові не можуть задіяти його під час обстрілів узбережжі українських міст артилерією та висадки морського десанту. Його роль сьогодні зводиться лише до того, щоб обстрілювати українські міста, українські об'єкти інфраструктури ракетами калібр, сказав Мусіянко. За словами військового експерта, Чорноморський флот ВМФ РФ усе ще може становити небезпеку для українців, але це точно не та загроза, яку міг би нести військово-морський флот, якби він функціонував повноцінно уночі або швидше за все вранці, 3 січня, кілька надводних плавальних апаратів атакували кораблі Чорноморського флоту. Атаку на кораблі здійснили як у середині бухти, так і зовні. Як передають джерела, знову спалахнув адмірал Макаров, який тільки-тільки завершив ремонт після жовтневої атаки. Нагадаємо, військовий експерт польського видання Дефенс 24 чотири командора Максимілян Дура переконаний, що атака на Севастополь 29 жовтня була завершенням ретельно спланованої операції ЗСУ з чіткою координацією у просторі і часі дій різних сил і засобів від розвідки до ударної компоненти. При цьому БПЛА не лише завдавали ударів по цілях, а й відволікали увагу противника на себе з метою забезпечення прориву надводних дронів всередину захищеної бухти. Точна кількість задіяних в операції дронів наразі невідома. За оцінками російської сторони йшлося про 9 БПЛА невизначеного типу та 7 надводних дронів Камікадзе. Своєю чергою, російські пропагандисти звинуватили у причетності до атаки британський спецназ. Лондон це відкидає, а також посилаються на присутність над Чорним морем 29 жовтня двох повітряних розвідувальних платформ НАТО: безпілотника Глобал Гоук та літака ДРЛО МЕС. На думку росіян, вони займались спостереженням за обстановкою поблизу кримських берегів і, ймовірно, здійснювали координацію дій українських дронів в районі Севастополя. Атака почалася о 4.20 ранку з прибуттям першої групи БПЛА. Під її прикриттям кілька надводних дронів непоміченими подолали загородження на вході до Севастопольської бухти і дісталися середини головної бази ЧФ. Йдеться щонайменше про два таких дрони. Деякі російські джерела пишуть про три і більше, адже всередині бухти зафіксували загалом чотири вибухи. Трансляція відео з атакуючих дронів в режимі онлайн тривала до моменту вибуху, що дозволяє оцінити вирогідність ураження конкретних цілей. За оцінкою видання Defense24, щонайменше один надводний дрон поцілив у правий борт. фрегата проекту 11356R, Ще один у кормову частину тральщика проекту 266M. м. Потужний вибух зафіксували веб-камери на пляжі Учкуєва. Також відеозаписи демонструють підходи надводних дронів до великих десантних кораблів проекту 775 і 1171. Спочатку і це добре видно на відео з дронів, що діяли всередині бухти, на кораблях навіть не намагались чинити спротив. Лише на світанку кораблі, що почали виходити на зовнішні рейди, відкрили доволі хаотичний вогонь з грамати кулеметів. Втім, поцілити у швидкісні маневрені і малопомітні надводні дрони виявилося складно, хоча російські джерела повідомляли про нібито ураження вогневими засобами атакуючих дронів, без уточнення яких саме у 4.05, 5.40 та 7.15 ранку. Також о 7.50 і 8.40 працювала берегова ППО. За даними ресурсу GeoConfirmed, загалом росіяни знищили два надводних дрони, у тому числі один в районі Бухти Омега, був розстріляний з гелікоптера при спробі атакувати фрегат проекту 11356Р, що рухався. Тож, ймовірно, решта п'ять знайшли і уразили свої цілі. Успішне групове застосування надводних баражуючих боєприпасів свідчить про появу у ВМСУ нового виду зброї, покликаного дати асиметричну відповідь ворогові. З дальністю дії навіть більш ніж далекобійні ракети, які Україна досі очікує від партнерів. За свідченнями вітчизняних фахівців йдеться про малопомітні безекіпажні катери характерної форми, які є оригінальною українською розробкою нового виду зброї, що діє на межі двох середовищ і ґрунтується на комерційних стандартах. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!